перше питання про звернення громадського телебачення Машніни до Дмитра Разумкова щодо можливого порушення етичних норм Іллею Ківою. Скажіть, будь ласка, Юлія Сергіївна, запрошую вас. Під час прямої трансляції, яку дивилися тисячі людей, народний депутат Ілля Кива, крім того, що перешкоджав роботі нашої журналістки, він ще й поводився дуже неетично, порушуючи Конституцію України, порушуючи закони, і ставлячи під ризик нашу репутацію як незалежного медіа, звинувачуючи нас в тому, що ми беремо гроші від Російської Федерації і є прихильниками Російської Федерації, ображаючи наших журналістів, причому весь колектив називаючи сумасшедшими. Тому ми вважаємо, що це дуже неетична поведінка, порушення Конституції, законів України і перешкоджання законів діяльності журналістів. Це було поза межами Верховної Ради України, але як би там не було, це народний депутат, який доволі публічний, і такі висловлювання з його боку повинні, я думаю, мати якусь принаймні реакцію від колег. А чи звертались ви до комітету з питань регламенту до депутатської етики? Так, власне, наша скарга була звернена до комітету з питань регламенту, депутатської етики та організації роботи Верховної Ради. У нас була подібна ситуація і також з паном Іллею Ківою, і також регламентний комітет, по суті, не дав ніякого схвального відгуку, і наскільки я пам'ятаю, і секретаріат не дасть збрехати з цьому, у нас було рішення, щоб ми провели спільне засідання Комітету свободи слова з Комітетом з питань регламенту, власне про те, щоб було якесь, чи то пояснення, чи то внесення змін в закон про регламент, про те, що депутат є депутатом, цілодобово, і тому якісь його образливі дії, які навіть зроблені не в залі Верховної Ради, що це... Друзі, у нас була відповідь, ми не проводили спільне засідання, оскільки ми отримали відповідь, і вона є офіційно зафіксована у нашому секретаріаті від регламентного комітету, який наполягає саме на тому, про що Женя казав, що без звернень до правоохоронних органів ми не можемо, і без змін до законодавства. Тобто на сучасній нормативній базі немає можливості вплинути. І от, власне, питання продовжується. Не знаю, давайте, може, ми можемо створити, і робочу групу, чи навіть не створюючи робочу групу, давайте внесемо подібні зміни в регламент. Чи звернемося разом з ними? Ми напишемо листа відповідно народному депутату від комітету. В тому числі. І що буде в листі? Що? Що буде в листі? Це буде в листі, так. Що буде? Ми вивчимо ще раз обставини. І ми максимум, що можемо зробити, утриматись від подібних дій. Добре, дякую. Та на рівні політичної рекомендації в рамках Верховної Ради, а законодавча ініціатива буде обговорена... Максимально, що ми можемо пропонувати, це в разі встановлення таких фактів регламентним комітетом, наш комітет в даному випадку може встановити щось і звернутися до регламентного комітету. Регламентний комітет має можливості вивчити відеозаписи, які є в кулуарах Верховної Ради України, тобто провести якесь своє вивчення обставин і прийняти відповідне рішення про максимальне покарання, це заборона бути присутності там декілька днів на засіданні. Можливо, такі дійсно норми ми запропонуємо в Верховній Раді прийняти. Друге питання порядку денного. Проект закону про внесення змін до закону України про телебачення і радіомовлення. Ми тут майже всі, крім Нестора Івановича, виступаємо співавторами. Насправді законопроект досить простий і, на моє переконання, дуже потрібний. Питання в тому, що цим законопроектом ми намагаємось дати доступ мешканцям тимчасово окупованих територій, прилеглих територій, побачити все ж таки український програмний продукт. Тому що наразі вони мають доступ тільки до продуктів, які виготовляє телеканал «Рада» і «Суспільне мовлення», а ми би пропонували, щоб і інша українських каналів, які мають велике покриття і є популярними, також
могли бути присутніми в тому пакеті, який транслюється на цих територіях.